Перед початком шикуються. Тривають останні приготування та завершення образів. Родина Позняк втретє бере участь у параді. Цього року головну роль виконує її дворічна донька Евеліна. Це вся моя сім'я, муж і троє моїх дітей, також моя сестра зі своїм сином. Це вся моя родина, чоловік і троє моїх діток, а також моя сестра зі своїм сином. Ми беремо участь в цьому заході востаннє, третій раз будемо брати участь. Це дуже захоплююче шоу, дуже заряджає енергію, і я до нього дуже довго готувалася цього разу. І ця казка «Аліса, Україні див», котру ми хотіли і ми поставили, вона просто неймовірна, тому дуже захотілося втілити її у своєму баченні. Дуже захотілося воплотити її в своєму віденні. Серед учасників, які вперше беруть участь у параді, родина Савенко. Хвилюємося трошки, але це так, хвилювання невелике, а так емоції лише позитивні. Дуже хвилювалася стосовно нашої конструкції, нашого будівництва. Хвилювалася, що дитина засне, але поки тримаємось. А так, думаю, все буде добре. Цигани, у нас тут ось циганський табір. Ясновидиця Наталя бачить майбутнє, є шар у нас, але це все потім. Щороку нас вражає фантазія батьків, все більше і більше. Адже ідея, саме це свято, не залишає нікого байдужим. Тому що яскраві образи, яскраві костюми, є сім'ї, які вже беруть участь декілька разів поспіль. Старші діти виросли, йдуть, приходять до нас з другими дітьми. Це все стає не тільки нашою традицією, а традицією наших миколаївських сімей. Ну і традиція наших миколаївських сімей. І ось парад карапузів рушив. Кінцева зупинка – Каштановий сквер. Тут сім'ї презентують свої образи. Ми починаємо знайомити вас із учасниками параду «Карапузи 2018». Безумовно, холоднечний, що далеко. Але, незважаючи на спекотні погоди, до нас у гості прилетіла сама снігова королева. Закрутиться в білому танці, за метій зими снігова королева. І буде всю ніч кататися на санках ажурних та білих. Тож зустрічайте найбільшу учасницю нашого параду Софія! Алісо, казку давній бій, скорай до сирови, втім таємничко до дорогі, дитячі, любі сни. Зустрічаємо Евеліну і її дружню чудову сім'ю у образі Аліна в Україні чудес. Вишніше обласки, вишніше, рима підтримки Аліси, Україні бій. Після презентації журі визначилось із переможцями. Кожного нагородили у своїй номінації. Жодного не залишили без подарунку. Це номінація «Щось один повідомлений». Це ребята, які рекорди дорогі хотіли попасти, не вийшло. Це дійсно дружня сім'я, дуже оригінальна область. І сьогодні ми знайшли чудесним нашим таким звичайним ярким парадом, а ми теж всім желаючим бажання. Це серця Наталя, наше будуще і не своє будуще. Пара, всіх нам будемо бажаємо. А я ж так, ми вам сьогодні вирішаємо з нами розумісти. Сьогодні ровно 6 людей. Пожалуйста, вірно аплодисменти этим чудесним родителям. Євгенія Голубова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.